У Раді безпеки ООН сьогодні відбудеться голосування щодо створення міжнародного трибуналу для судового переслідування осіб, які підозрюються у катастрофі Боїнга MH17 на сході України. Створення трибуналу ініціювали Малайзія, Австралія, Бельгія, Нідерланди та Україна. Росія виступає проти і, як постійний член Радбезу, вже попередила, що скористається правом вето. Французький актор Жерар Депардьє 5 років не зможе відвідувати Україну. Служба безпеки заборонила йому в'їзд на прохання українського міністерства культури. В Києві обурені заявами Депардьє про те, що Україна є частиною Росії. Понад 3 тисячі мігрантів намагались потрапити із Франції у Великобританію через євротунель під Ла-Маншем. Одна зі спроб завершилась зіткненнями з поліцією. 200 осіб були заарештовані. У Берліні стартували 14-ті європейські макабіанські ігри. Спортсмени-євреї з 36 держав, зокрема із України, вперше змагатимуться в Німеччині. До того ж, на стадіоні, збудованому нацистами для Олімпіади 36-го року. Windows 10 сьогодні доступна у 190 країнах світу. В новій операційній системі знову з'явилась кнопка «Пуск», якої не було в попередній версії. Також у системі буде голосовий помічник Cortana. Звичний браузер Internet Explorer замінять на Microsoft Edge. Власники деяких попередніх версій системи отримують Windows 10 безкоштовно. В Китаї будують найбільший у світі радіотелескоп – периметр рекордсмена півкілометра. Комплекс розміром у 30 футбольних полів зводять у гірській провінції Гуйчжоу. Щоб обійти його пішки, знадобиться майже 40 хвилин. За даними розробників, радіотелескоп допоможе підтвердити теорію відносності Ейнштейна та знайти імовірні сліди інопланетних цивілізацій.